436-й рік народження нещодавно відсвяткувало «Золоте місто» – Золотоноша. І хоча дата не ювілейна, святкували містяни його, як завжди, дуже гучно – з піснями, танцями, ярмарком та грандіозним салютом. Саме такого веселого святкування Дня міста достойні його жителі, впевнений міський голова Золотоноші Віталій Войцехівський. Може, дата і не зовсім кругла, але ми пишаємося цією датою. І що нас може потішити, це, по-перше, те, що ми знову ж таки повернули собі перше місце за рейтингом по економічних показниках, і нас це не може не тішити. У нас відновили роботу два підприємства, які збанкрутували минулого року, зараз вони працюють, і одне підприємство, яким ми можемо вже пишатися, розпочало свою роботу і вже платить мільйони, причому великі мільйони в державний бюджет. Ну і місцеві бюджети йдуть гроші. Це нових 240 робочих місць. Це, я вважаю, що перше, чим ми можемо пишатися. Ну а інше, це наші комунальні, хоча й невеличкі, але кроки вперед ми робимо. І тому, якщо у нас є якісь досягнення, я думаю, що на День міста наші люди мають право відсвяткувати. Тому що ті, хто хорошо працюють, вони мають право на достойний відпочинок. Віра Деньга таким змінам в рідному місті не натішиться. Особливо милують око жінці квіти, якими засаджені найрізноманітніші клумби Золотоноші. Таким зеленим місто не було ніколи, запевняє пані Віра. Нині ж воно буяє зеленню. Да, сьогодні в нас свято в місті. До цього свята весь город готувався. Багато насадили цвітів, додали каруселів, додали багато всяких павільйончиків. Благодаря, звісно, велике нашому меру Войцеховському. Облаштовані парки, чисті вулиці та квітучі клумби доповнює гордість Золотоноші і її фонтан. Фонтани, клумби, насадження, зелені кущі, дерева – це теж є одним із пріоритетних напрямків нашого розвитку. Той фонтан, який ми бачимо сьогодні, насправді це ще не доведений до кінця. Я думаю, що до травневих свят він вже буде такий, як ми його бачили в проєкті, але сьогодні ми його не мали права не запустити, нас би люди просто неправильно зрозуміло. І минулого року ми підняли планку по святкуванню міста, і вже в цьому році ми просто не мали права цю планку ще хоч трошечки не підняти. Тому ми постаралися, а наскільки нам це вдалося, я думаю, це треба вже спитати не мене, а жителів. А жителі вже зранку на святі. Старші слухали пісні у виконанні народної артистки України Ніни Матвієнко. Молодь підтанцьовувала танцюристам з хореографічного колективу «Тандем», який цього дня святкував своє 15-річчя. Відтак свят цього дня в Золотоноші було не злічити. 23 вересня – це день визволення міста нашого. 65 років визволили наше місто. І від того часу святкується. Сьогодні відзначали свято. Дуже великі такі у нас від того, що були переміни у місті взагалі. Мабуть, ви самі замітили, в нас почав діяти фонтан. Взагалі, саме місто преобразилось. Дуже багато людей в цьому році вийшли насправді святкувати День міста. За останні два-три роки змінюється на краще, змінюється центр міста, він якось облагороджується, скажімо так. Не знаю, багато помінялося. А на радість малечі до них в гості завітала зірка хореографії Олександр Лещенко, який став відомим на всю Україну завдяки участі в танцювальних проєктах. На День міста він провів майстер-клас для маленьких танцюристів Золотоноші. Ми все-таки розвиваємося в різних направленнях з нашими дітками. Дітки люблять і класичний танець, і сучасний. Для них це, в першу чергу, суперзвізда, яку вони дивляться по телевізору. Їм це вау-вау, Саша Лещенко. Тобто їм достатньо цього, ну і, відповідно, нова інформація, которая в любом случае будет полезна для деток. Для нас сьогодні виступав Саша Лещенко. Він нам давав хореографію хіп-хопом. Мені дуже сподобалося. Я хотіла, щоб він цілий день нам сьогодні давав цей хіп-хоп. І хотіла, щоб він у нас жив. Від такого запрошення Олександр Лещенко в захваті, адже сам виріс в такому ж містечку. Золотоноша нагадала йому рідне місто. Чесно говоря, впервые здесь. Я сам з маленького городка, теж з Александрії, з Кіровоградської області. Поэтому для меня это очень привычно. Маленький, скромный, уютный городок. Энергетически здесь все налажено, все хорошо, скажем так. Потому что я очень часто провожу такие мероприятия и всегда отдаюсь на максимум со своей стороны. Но очень часто
дети воспринимают это все очень странно. Они боятся, они начинают зажиматься, комплексовать и так далее. Вот, сегодня была полная дача, был фурор и для меня, и для детей, потому что они кричали, они веселились, они хлопали. Они не совсем точно танцевали, но как бы это не важно, да, потому что у них сегодня праздник, и я думаю, я частичку радости им какую-то дал. Найбільше місто Лівобережної Черкащини, що за останній рік відновило статус першого серед економічно розвинених міст області, і надалі набиратиме обертів, запевняє його міський голова Віталій Войцехівський. Наші плани – це, зрозуміло, подальша реформа комунальної галузі. Все-таки ми хочемо зробити місто більш комфортним. Я думаю, що все-таки у 2013 році кардинальним образом ми змінимо ситуацію по наших очисних спорудах. До нового року ми насосну станцію все-таки введемо в експлуатацію, нову насосну станцію. В наступному році очисні запрацюють. Річка наша, я думаю, рівно через рік ви її не знаєте. А по економічних наших планах, то все-таки є в нас плани по кількох нових підприємствах, по нових робочих місцях. І зрозуміло, ви ж, мабуть, знаєте і чули про наш фестиваль «Чорнобривці», який все-таки набуває всеукраїнського масштабу. На наступний рік, я думаю, ви приїдете і будете приємно вражені і в цьому плані. На центральній площі міста не проштовхнутися. Смакотою тут пригощають на кожному кроці. І втриматись, аби не придбати чогось солоденького, неможливо. У нас торти дуже прекрасні, рулети, пиріжечки жарені. Чи печені з яблучками, з повидлом, з капусточкою, караваї, дивіться, які в нас красиві по 16, да. З вишеньками по 2,50, без кісточок, дуже добрі пиріжечки. А народні умільці із Закарпаття припрошують придбати в них вишиванки та інший традиційно український крам. Ручну роботу, ложки, вироби всі, вишивкою цікавляться. Добряче підкріпившись та придбавши сувенір на згадку про свято, найміцніші жителі Золотоноші вирішили порівнятися силою. Ярослав Блоха зізнається, така справа не кожному до снаги. Ну, важко, тому що вращається перекладина і вся нагрузка йде на пальці. Не на кість, не на сухожиря, тільки на пальці і все. І коли сам перехвачуєшся, то вже потім руки не зафіксуєш. 30-тисячне містечко гуде від сміху та радості. Разом із золотоніжцями святкують День міста і гості Золотоноші. Ну, я до цього часу знаходжуся під враженням від концерту нашої, ну це не просто зірка, нашої легенди Ніни Матвієнко і Тоні Матвієнко, її дочки. Зараз у нас буде друга частина більш молодіжна. Ми, я думаю, побачимо три достойних концерти, зрозуміло, салют, зрозуміло, що вже і форма одягу буде в нас мінятися. І що ще сьогодні мене приємно вразили не тільки зірки, яких ми запросили із України, а наші місцеві самодіяльні колективи і солісти, вони сьогодні показали такий клас. І, до речі, буквально через кілька хвилин у нас почнеться сольний концерт нашої зірочки Даринки Гаврик. Я думаю, що це дитина, яку жде велике майбутнє. І навіть під час концерту Ніни Матвієнко вийшла наша дівчинка, яка навчається в музичній школі. Ви бачили, це соло. Це просто імпровізація, але ця імпровізація, наскільки вона була людям до душі, це дуже велике враження справило на всіх. Гурт «Дилема» своїм виступом визвав справжній фурор серед молоді. Популярний гурт такому ж захваті від золотоніських глядачів. Такої потужної емоційної віддачі вони відчувають далеко не в кожному місті. Сцена отличная, звук, ми очікувалися за 5 хвилин. Ну, як-то дуже душевно. Во-первых, очень приятно принимают. Вот люди открытые, довольные, приятно видеть улыбки. Вообще формат открытых мероприятий – это любимый формат группы «Дилемма». То есть ну, ничего не может быть лучше открытых мероприятий, когда люди, ты поешь песни, люди подпевают, очень ты им круто. Говоришь «ручки вверх!» и да, они все да, делают, очень круто, что вверх. Люди здесь не зажженные, так сказать, а вот и они готовы, они воспринимают, они радуются, что приехали, что есть гости какие-то, вот кто-то что-то поет, класс. Ну, то есть мы же приехали не для себя сюда. Мы приехали, да, по приглашению мэра города Войцеховского Виталия Александровича, за что мы передаем большой респект и спасибо. Найяскравіші ж враження у жителів та гостей Золотоноші залишились від салюту на честь народження рідного міста.